Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, дуже б хотілося і в цій годині поговорити про грузинські страви, але ми будемо в цій годині говорити про українські страви, про політичні українські страви. Будемо говорити про роботу парламенту впродовж цього тижня. Будемо говорити про те, чому, наприклад, та законодавча ініціатива, йдеться про закон про спецконфіскацію, так і не був включений у порядок денний. Депутати, відповідно, за нього не проголосували. Ключові дні – вівторок, середа, четвер, в п'ятницю там 3,5 законодавця в залі було, тобто, ну, традиційна п'ятниця, депутати, ну, не хочуть, от, ніяких не тягне у п'ятницю піти попрацювати, єдине, що з трибуни, звичайно, виголосили свої запити, звернення, заяви зробили, ну, і на тиждень під куполом парламентарі працювати не будуть, лише вже через тиждень зберуться, і як далі буде ситуація в цьому контексті виглядати, ми так само будемо обговорювати, поговоримо обов'язково і про цю сутичку між народними депутатами України. Одного можна зрозуміти, іншого можна зрозуміти, але як воно це все виглядає, знову ж таки, і в ЗМІ, і назовні, ну, точно нам плюсів парламенту. Ну, і нам не додає. Чому так відбувається, так само будемо обговорювати. Ну, і, власне, про дочасні вибори. Хтось їх хоче, хтось не хоче. Як суспільство до цього ставиться, як переважна більшість виборців, зокрема, до цього ставиться. Все це будемо обговорювати сьогодні в нашій передачі. Я з задоволенням вітаю гостей нашої програми. Це Євген Мироненко, політолог, керівник бюро аналітики Tectum. Пане Євгене, доброго вечора. Добрий вечір. І Олег Голубенко, політичний експерт. Пане Олеже, доброго вечора. Добрий вечір. Традиційно це прямий ефір 223-09-71. Будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Пане Євгене, коли аналізувати, наприклад, минулий тиждень у парламенті, цей, власне, тиждень, але 5 днів, да, роботи під куполом народних депутатів, з'явилася така теза в ЗМІ, що, мовляв, демонструється якась, вимальовується нова коаліція. Скажіть, все ж таки, з огляду на те, як ухвалюються рішення, як вони пропонуються, яка динаміка в цьому контексті, коаліція взагалі от у парламенті, вона є чи її вже давно просто немає? Прошу, будь ласка. А кого ви маєте на увазі, вимальовується? Мається на увазі, вимальовується нова? Ви з іронією кажете, чи... А як сприймаєте, так і відповідаєте. Ну, щодо коаліції, тут питання, мені здається, в даному політичному процесі і в парламентському процесі, то це другорядна річ, тому що, в принципі, закони приймаються більшістю голосів, і тут найголовніше, що були голоси під ту чи іншу законодавчу ініціативу. Угу. Щодо казати синхронізації того чи іншого голосування і риторики тих політичних гравців, які присутні в парламенті, то це вже зовсім інша площина. Тут можемо прослідковувати і, в принципі, голосування разом і Опоблока, і Батьківщини. І, в принципі, можемо дивитися, що за які законодавчі ініціативи разом голосують і пропрезидентська фракція, Народний фронт, і долучаються позафракційні, і та ж сама Воля народу. Головне, щоб важливі законопроекти, які впливають на розвиток країни, вони приймалися. А конфігурація коаліції наразі, ну, на мій погляд, є другорядною річчю. Що скажете про роботу взагалі парламенту, пане Олеже, впродовж цього тижня? На вашу думку, чи не здається вам, що в кулуарах і в залі більше з'являється певних якихось таких речей, ну, які точно, от як сказав пан Євген, абсолютно справедливо. Неважливо, як воно це все, якою конфігурацією ухвалюється, аби був кінцевий результат. Тут більше, чи не здається вам, парламентарі почали або продовжують, да, захоплюватися якимись там звинуваченнями або пільними, чи там якимись такими речами, які, ну, до законотворчого процесу мають дуже-дуже якесь таке віддалене. Взагалі, прошу, будь ласка. Взагалі варто зазначити, що щодо взагалі реформування і держави, Верховна Рада не має якоїсь певної стратегії. В цьому якраз і проблема, в тому і є, і полягає, що як такої коаліції, яка би
маючи певну стратегію і цього розвитку, і фактичного розгляду взагалі всіх справ, реформування держави, вона відсутня. Відповідно, відсутня така стратегія, до чого ми взагалі прагнемо, яким чином ми вирішуємо. Так. А зараз те, що ми бачимо в парламенті, то це більше схоже, знаєте, на таку гру, а раптом будуть позачергові вибори, так. Є можливість якимось чином попіарити, засвітитися, щось таке сказати. А взагалі, що стосується законопроєктів, то я вважаю, що це не робота парламенту, це якийсь просто як законотворчий спам. Тому що якщо проаналізувати всі ті закони, які приймаються, всі ті рішення, які приймаються, вони абсолютно не носять системного характеру, вони якісь просто, ну, спам. І інакшого слова під це не підбереш, тому що якість цих законопроєктів досить низька, а реалізації як такої немає. У нас вже така кількість законів, така кількість вже нормативно-правових актів, що просто звичайному юристу їх опанувати неможливо. І головне, що їх ніхто не виконує. Проблема є саме з виконанням законів, а не з тим, щоб приймати, щось придумувати нове і щось таке знаходити і постійно латати ці дірки. Парламентарі, відповідно, вже зрозумівши всі ці речі, ми бачимо дуже та молодь, яка фактично прибула, іншого шляху, ніж просто піаритися і показувати себе, мабуть, для подальшої своєї політичної кар'єри, вони, мабуть, іншого шляху не знаходять, крім тих ситуацій, що ми бачимо. Тут можна було б додати, що дійсно Олег каже, що парламент не є генеруючою тою ланкою, яка формує безпосередньо реформування в країні. Таку ланку зайняв президент і Кабінет міністрів України, які, в принципі, є тими суб'єктами політичними, які формують порядок денний в реформуванні, а парламент вже... Боже, у вас є вища освіта? Євген. Євгене, є. Так. Пане Олеже, у вас є вища освіта? І, будь ласка, я розумію прекрасно, що можна тут дискутувати з приводу того, наскільки це є певним там визначальним моментом, або яким воно є визначальним моментом. Просто справа вся в тому, що вища освіта, вона просто за суттю своєю дає людині просто більше знань. Потім ці знання людина в процесі своєї діяльності, якщо така діяльність, звичайно, є, вона їх застосовує, апробовує, а тут вже з'являється досвід, інтуїція і все таке інше. Скажіть, будь ласка, ну як парламент, законотворчий орган, представницький орган, законотворчий, купа людей, які поняття не мають, що таке диплом. І такі люди нам забороняють колопатися пальцем в носу. Дивіться, як в анекдоті, прошу, будь ласка. Я хотів би просто продовжувати і закінчити свою думку. І незважаючи на такі от процеси, про які ми говоримо, що хто там ініціює і хто формує взагалі стратегію щодо реформування, парламент не треба списувати і його позначати так, що він є неефективним. Я не кажу, що там всі такі, звичайно. Парламент виконує колосальну роботу і, в принципі, ті законодавчі акти, які йдуть на реформування, вони проходять роботу і в комітетах, і пояснюю роботу і в округах тих народних депутатів, які представлені в парламенті безпосередньо від мажоритарних виборчих округів. Ну, так. І ця робота є в цьому скликанні більш системніша, ніж раніше було. І жодне рішення просто так не проходить поза межами комітету, тому що комітет визначає взагалі можливість прийняття того чи іншого рішення. А в комітеті представлені всі політичні сили, і це є консолідуючий орган, який уособлює безпосередньо сам парламент по тому профілю, який має той чи інший комітет. Пане Іване, дякую дуже. Пане Олеже, дивіться. Пан Євген дуже класну таку тему порушив, да, з приводу того, що народним обранцям потім їхати в округи, спілкуватися з людьми, і вони мають щось розповідати, презентувати, пояснювати, роз'яснювати, відбивати оці всі, скажімо так, стріли, які подекуди летять. Чого тоді вартує взагалі дискусія щодо того, що треба відмовлятися від мажоритарки, переходити лише на пропорційні? Ну, я розумію, що відкриті списки, це було б дуже класно, але доживемо, не доживемо, я ж не знаю взагалі ми до цього моменту. Але округ хоч ще якось мобілізує, правда, людину. Він хоч якось, ну, його стримує, або противаги якісь такі, да, йому влаштовує. А списки потрапили, хто завгодно. Ну, тепер ми маємо. Да? А потім говорять, українці, ви ж за них проголосували. Так ми ж не за них голосували. Не за них. Ми голосували за певних там людей. А затісались, як в народі кажуть, інші, які сьогодні сидять і взагалі не знають, що вони і де вони сидять.
Прошу, будь ласка. Ви знаєте, насправді немає, не існує в світі ідеальної системи. Чи то будуть список, чи це буде мажоритарка. Кожен має свої плюси і свої мінуси. Mm-hmm. І Україна у нас за свій час, 25 років, змінювала різні системи. Ми підходили, як ми бачимо, яким би чином ми коня не ставили, з якого боку возу, той воз все рівно не їде. Mm-hmm. От. І тому тут проблема досить дещо глибше. Ви не дарма затронули тему якраз щодо вищої освіти. Я думаю, що це не є проблема відсутність освіти в депутатів, тому що фактично парламент – це є представницький орган, він відображає взагалі певне це наше суспільство. І насправді іноді навіть відсутність вищої освіти, вона дає певні відчуття, можливість голосувати за ті чи інші закони. Питання полягає в іншому, що самі депутати готують ці закони і розглядаються в комітетах, є цілий ряд помічників, консультантів і так далі, там ціло працює механізм, система, але відсутня головна річ, що ці закони, як я вже говорив, вони не виконуються. Не виконуються. Яким би чином було б... Зараз ми продовжимо, у нас просто з мобільного дзвіночок, людина просить швидше його ввести в дискусію. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Запитання до двох ваших гостів. Ви, пане ведучий, колись мене чули, я коли запитав запитання до вас депутатам, це. Я хочу спитатися з політичних експертів, що ви двоє, так, наскільки, бо я одного запитав, другого ні, вибачте. Так, прошу. Запитання таке. Ми кажемо парламентарів, все остальне. Я колись, пане ведучий, пам'ятаєте, що казав, скоротіть, будь ласка, їх почти до 200 чоловік. Це саме краще буде, це перші кошти зміниться, все, люди будуть нормально почуватися чудово. І ще одне, зробіть їм два терміни депутатської діяльності, так як президент, обидва рази і до побачення, інші прийдуть ще краще, може бути, тому що гірших уже не буде. Вибачайте, вони жирком покрилися і фактично для людей, особливо нас, інвалідів, ніхто на цього не думає. Я лишився всього, що міг. Ми зрозуміли. Дякуємо дуже. Скорочення кількості депутатів щодо термінів двох. Бачите, як цікаво висловився наш глядач. Да? Прийдуть точно краще, бо гірші вже не будуть. От так пролунало. Прошу, будь ласка, пане Євген. Ну, можна дискутувати, звичайно, але, в принципі, на мою думку, скорочення парламенту не призведе до якихось там таких глобальних змін, хіба що тільки приведе до якоїсь певної узурпації, тому що буде менше конкуренції, буде більш віддаленіші народні депутати від своїх обранців. Чим більше розгалужена система представництва органу законодавчого вищого, тим, на мою думку, краще. І тут, в принципі, специфіка взагалі самої країни, населення. Ми не маленька країна і, в принципі, цей баланс просто-напросто це все було прораховано, він зберігається, і думаю, що наразі це представництво, яке є в той кількості, воно десь відповідає взагалі самому і населенню, і структурі, і взагалі політичної діяльності самого парламенту. Щодо двох термінів, то також я маю якісь певні застереження, тому що якщо на другому терміні людина працює, вона може працювати просто на себе, а не на перспективу бути обраним знову. Тобто, розумієте, на першому терміні так працюють? Втрачається мотивація взагалі до переобрання. Я би не обмежував, це стосується, в принципі, це є представницький орган, і люди мають самі визначати. Тобто, ставити якісь певні обмеження, я вважаю, що недоречно. Зрозуміло. Ваша думка, прошу, пане Олеже. Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що зараз ми маємо порядка номінально 450 депутатів, відповідно до кількості населення – це один депутат порядка на 100 тисяч населення. Тобто це нормальний підхід, нормальна європейська норма, це абсолютно нормальне, адекватне представництво. Так. Зменшувати їх кількість, можливо, було б доречно з точки зору економії, бюджету, але недоречно з точки зору якраз представницького мандату. Так. От я погоджую абсолютно з Євгеном. Але що стосується, наприклад, двох термінів, то тут важливо інше зазначити, що люди відчувають таку річ, як ми не пройшли все ж таки належним чином процес люстрації. Тобто та люстрація, яка в нас була, вона була, гібридна. Тобто це ілюстрація і не ілюстрація, не зрозуміло чому і кого і як. Звичайно, що люди ображені. Чому? Тому що 25 років ми ходимо кругами, ми обираємо фактично ж тих самих людей, фактично, одні і ті самі відбуваються. Можна сказати так, що ми, якщо взяти певну територію, є певна банда, яка грабує якимось чином все, і від зміни главарів тієї банди, чи вони починають розмовляти краще іноземною мовою, чи вони мають краще ставлення, питання не змінюється
стосується взагалі правовідносин. Тому от такі позиви людей, які вже шукають якесь вирішення тих всіх проблем, які існують, воно пов'язано з тим, що ми якраз цей весь процес нормальної люстрації не пройшли. І це знову ж таки питання до політичної системи, тому що немає належної зміни, належного обрання і належного впливу людей на ті чи інші процеси. Ми прекрасно розуміємо, що говорили за мажоритарку. Мажоритарка в нашій країні, вона теж специфічна, тому що, як правило, приходять депутати, які, як правило, купують виборців, купують за різні продуктові набори, за кошти і так далі. Ми бачили неодноразово. І проблема здебільшого, мабуть, в тому, що в нас нікого не до відповідальності не притягають. Ми ще про корупцію, про відповідальність, про взагалі оці всі речі будемо далі з вами говорити. Мені підказує, з'явився наш глядач. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ігор Степанович, Київ. Прошу, Ігор Степанович. Я спочатку репліка маленька. Я погоджуюсь з шановним ведучим, що дійсно, це, кажуть, один з краєугольних камінь, це треба мати освіту вищу все-таки. Вона не тільки знаннями, а вона ще все-таки, коли людина напічкається цією інформацією, вона становиться в культурному плані інша, вона становиться більш піднімається по уровню. Вона не буде ногами бити автомобіль і кричати оце тобі за Донбас. Просто не буде. Вона по-другому. Ігор Степанович, то тому ця освіта і називається вища. Так, вищий рівень. Так, отож. Рівні. Так. Це життя, я пам'ятаю, було три рівні. Оце видно зразу. Це ПТУ, це технікум, ну а це вже вище. Так. Але питання в мене, шановні, я не погоджуюсь з одним з гостей, який якось у вас цікава пара гарна. Один дуже критикує, каже, ці закони, да, такі, які там закони. Другий каже, да ні, нормально. Так. Ну я вважаю, все-таки караван іде і закони є гарні. Там одна є проблема, от зверніть увагу. Коли приймався от буквально недавно закон про енергетику, то там увечері було шулерство, там уже замінили. Там, понімаєте, коли вже касається дуже оцих грошових мішків, то там, звичайно, йде. А багато законів були прийняті гарні, і соціальних законів, і про АТО хлопців забезпечили. Так що не треба так уже критикувати. У мене питання конкретне. Так, Ігор Степанович. Як ви вважаєте, можливо, у всіх наших бідах все-таки ключовий момент – це система влади. У нас, бачите, ми ж засудили Януковича, відмінили його ганебне рішення, що він нагло взяв і сказав, ні, буде президентсько-парламентська. А тепер яка ситуація? Все рівно президент задає тон, тягне, як кажуть. Ігор Степанович, ми суть зрозуміли, але в президента вища освіта є. Отут я вам можу точно сказати. А от вибачаєте вже, хто на якому рівні, ну як вчора, наприклад, було сказано в одній з популярних передач, що коли, до речі, на телеканалі «Київ» ця передача Савіка Шустера ретранслюється, була сказана цікава теза, що якщо люди бідні, да, то їм набагато легше керувати, управляти. Ну і була ще одна теза цікава, що якщо грошей немає, то як їх тоді в такій ситуації можна заробляти. Ну, про гроші то така якби справа, а про те, що управляти легше людьми, які трохи, ну, не на тому рівні освіти, якщо хочете, Ігор Степанович, про що ви щойно сказали, то це легше. І ми це прекрасно розуміємо. Пане Євгене, ваша реакція, прошу. Ну, от, продовжуючи тої теми, про яку ми говоримо, да, і щодо представницького органу України, парламенту, і в контексті того питання, яке задав наш телеглядач, щодо системи, да, і зміни в системі, то пішли певні процеси і певні рухи. І ми можемо казати, що на місцях, по факту, чому так склалося, що ми обираємо тих же самих. Немає політичного лідерства, немає тої політичної культури, яка би могла би генерувати там нові обличчя і нових людей, які би могли би достойно представляти ту чи іншу територію або населений пункт в органах представницькому органі в вищому парламенті. Але реформа децентралізації дає це певні можливості. І в тому аспекті, що ви кажете, в питаннях заробляння і підвищення рівня життя кожного громадянина безпосередньо на тому місці, де він проживає. Зрозуміло. І це є дуже серйозна реформа, яку започаткував саме цей парламент, цього скликання. Але він блокується в більшості випадків на місцях обласними радами, районними радами, адміністрацією.
адміністраціями в деяких випадках, тому що безпосередньо втрачається вплив отого клану, про який казав Олег, який на місцях вирішує всі там і всі питання, да, всі грошові потоки, всі підряди і так далі. Коли воно все йде до громад, і громада має собі формувати свою політику і свою життєдіяльність, вона в критичних ситуаціях шукає ці шляхи виходу і в питанні заробляння, і в питанні породження своїх нових політичних лідерів. Панове, так парламент впродовж цього тижня і не розродився законопроектом або законом, да, про спецконфіскацію. Давайте зараз послухаємо прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, що прем'єр про це все думає, і далі продовжимо і на цю тему нашу дискусію. Хотів би одразу сказати, що уряд і я особисто неодноразово висловлював свою позицію щодо коштів, які були вкрадені українського народу в розмірі 1,5 мільярда доларів. Хочу підкреслити, що уряд абсолютно чітко висловив свою позицію, проголосувавши і внесши закон, проект закону щодо спецконфіскації в стіни українського парламенту. Ми це зробили у вівторок. Я вважаю, що не включення в порядок денний – це питання, яке можна виправити абсолютно спокійно. Я звертаюся вчергове до українського парламенту з тим, щоб цей закон був внесений у порядок денний і був проголосований задля того, щоб кошти, які були вкрадені в українського народу, були повернені в національний бюджет. Більше того, уряд ні в якому разі не може одноосібно розпоряджатися цими ресурсами. Ці кошти будуть публічно зараховані на кошти, на рахунки держави, а далі український парламент прийме рішення про те, про пріоритетність. Уряд висловлював свої позиції, я теж, що і питання розвитку національної економіки, і безпека, і оборона, і соціальні стандарти входять в пріоритет використання цих ресурсів, які належать українському народу. Тому я вважаю, що корупційні ризики якраз є там, де говорять про те, що не приймати цей закон. Нам треба повернути ці ресурси, зробити це в законодавчий спосіб, зробити це відповідно до практики європейських країн. І я не бачу жодних порушень в тому, що ми внесли проект закону. Ну, така позиція була прем'єр-міністра щодо цього. Зараз ми обов'язково обговоримо цей момент, у нас підказують є глядач. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Репліка і запитання. Прошу. Будь-які питання, які розглядаються у Верховній Раді, повинні чітко відповідати положенням Конституції України. А запитання таке. Як ви вважаєте, чи було б доцільно, враховуючи присутність депутатів в п'ятницю на засіданнях, перенести Погоджувальну Раду з понеділка на п'ятницю? Підкоригувати трошки це положення. Дякую за відповідь. Ну, таке запитання, прошу, будь ласка. Ну, в п'ятницю там їх просто немає. Ми так насправді скажемо, знаєте, так, як воно є. Депутати підлаштуються. Коли їм потрібно буде ні, так вони будуть продовжувати свій вікенд по понеділок. Тому я думаю, що воно нічого не дасть. Питання до дисципліни, до культури наших депутатів. І пробували вже переносити на середу звіт уряду. Фактично це ні до чого не призводить. І, на жаль, дисципліна. Якби ми з вами так на роботі ставилися до своїх функціональних обов'язків, як ставляться депутати, то вже б ми повиганяли б. Ну, просто я хочу більшого на роботі досягти, ніж депутати, очевидно, в парламенті. Кожного є своя мета. У них, очевидно, вона така. А от коли вибори будуть наближатися, я подивлюся в їхні ясні, як кажуть, очі, а мені недалеко тут дивитися, бо всі тут будуть як один, да? Розповідати людям, що ми ж там за вас. Ледь не там, я не знаю. І от коли близько отак от дивишся в очі, просто так дивишся і думаєш, за кого ти мене тут маєш? У мене такі думки дуже-дуже часто, особливо перед виборами, спілкуючись з кандидатами в депутати, виникали. І в людей, очевидно, так само. Ну, бачите, але на рейтинги впливають бійки, впливають якісь, якісь речі, репліки, виклики, якісь такі іноді досить радикальні заяви, певні да, речі. Абсолютно. Так. І це впливає на виборців популізм. Краще, ніж будь-що. Правильно він каже, що популізм, тому що, ну, на жаль, популізм рухає нашу країну в таку, знаєте, в економічну бездну на сьогоднішній день. Зараз ми на невеличку рекламу перервемося, а друга частина вже після реклами буде якраз, послухали ми, що сказав прем'єр з приводу законопроекту про спецконфіскацію. З цього ми розпочнемо вже після невеличкої реклами. Ми продовжуємо.
продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дуйко, Євген Мироненко, політолог, керівник бюро аналітики «Тектум», та Олег Голубенко, політичний експерт, є гостями нашої студії. Телефон продовжує працювати 223-09-71. Будь ласка, долучайтеся активно до нашої бесіди. Панове, часу все менше і менше, купа ще є питань, давайте так динамічніше. Отже, закон про спецконфіскацію. В чому проблема? Знаєте, проблема, ми чуємо неодноразово, що були вкрадені кошти, там були потрібно названо конфіскувати. Було приміром 1,5 мільярда. Це абсолютно. Давайте підходимо до того, що якщо був вчинений злочин, тобто вкрадені були кошти, звичайно, у нас пройшло вже 2,5 роки для того, щоб повністю всю процедуру, яка в нас є відповідно чинного законодавства. Якщо вчинений злочин, є передбачена санкція, будь ласка, притягуйте людину до відповідальності, конфісковуйте ці активи, які були вкрадені відповідно до чинного законодавства, і зараховуйте їх до державного бюджету. Це перше. Друге. Чому тоді, за словами прем'єра, уряд не може ці гроші пустити на ці всі проекти, які були озвучені, без цього рішення Верховної Ради України? Розумієте, в нас взагалі злочинні система державної влади і роботи правоохоронних органів, вона абсолютно деградована. Тобто немає, вона не працює. За 2,5 роки можна було притягнути до відповідальності, і ми вже без суду, ми бачимо, що в нас вже звинувачують в тому, що там кошти якісь були вкрадені. Ми повинні також розуміти, що в цій спецконфіскації це сугубо політичне рішення, і можливо, воно лобіюється, багато вже говорили про це засобами інформації певними людьми для досягнення якихось своїх власних інтересів. Крім того, ми повинні розуміти, що мова йде не про реальні фактичні кошти. Ми всі розуміємо, що мова йде про певні зобов'язання, цінні папери держави, які фактично підлягають виплаті в певні строки. І, звичайно, що уряд поспішає, інакше не вжито всіх заходів для того, щоб ці кошти залишити. Не виплачувати грубо. Абсолютно. От. І тут питання полягає, що можна зараз сперечатися, ніхто не говорить конкретно, що буде з цими зобов'язаннями. Вони будуть продані з дисконтом, тому що ми прекрасно розуміємо, що кожен долар, який Україна винна, він на сьогоднішній день коштує набагато менше, а то може й половину взагалі від тої вартості. Тобто, чи це буде виплачено, чи якимось чином будуть зловживання, чи ще якимось чином. Я не бачу проблеми нормально в законодавчому полі, відповідно до чинного законодавства, вже до кримінального чинного, кодексу, так? Абсолютно. Тим більше, що заважало? Відсутність можливості заочного засудження. Таку можливість депутати передбачили. Будь ласка, засуджуйте заочно за конкретну злочин і Пане Євгене, до вас запитання. Як ви взагалі сприйняли, яка у вас перша думка була, друга реакція, там третя, п'ята, коли побачили оцей інцидент між народними депутатами на одному з телеканалів? Ми будемо продовжувати. Ні, ну ми будемо динамічніше, бо часу все менше. От це нормально взагалі? Я, на жаль чи на щастя, не бачив цього інциденту, так чув про нього, читав. Ну, звичайно, якщо ми кажемо про якісь там стандарти політичні і так далі, воно, можливо, є ненормально, але можу також зрозуміти і Володимира Парасюка, так? Так, Парасюка. Тому можна зрозуміти, але Володимир Парасюк, він народний депутат України, так, на секундочку, як кажуть в народі. На секундочку, так. Народний депутат України, він є представником суспільства. Так. І суспільство уособлює в народному депутаті свої, якби, настрої. Так. І, в принципі, якщо казати про той інцидент, то по настроям суспільства він відповідав тому сьогоденню, що воно відбулося. Я можу так сказати, так завуальовано, але... Ну, от я коли був в Токіо свого часу, я бачив райони, де казино і гральні автомати просто це... Ну, суцільні гральні автомати. Так от інформація, що мафія за цим всім стоїть, тому що там все так теж, знаєте, непросто. Так от, якщо я, наприклад, вийшов би з тезою там легалізація проституції, да, чи там, наприклад, легалізація всього, тільки, що тільки можна, то я думаю, в мене було прихильників би стільки, да, що мене не тільки депутатом би обрали, а ще й спікером би зразу так, з ходу, з льоту, да, зробили. Так я маю потім логіку таку і проводити, да, на рівні держави, якщо це запит такий. Бо це так само є запит. Комусь хочеться і
наркотики, щоб в нас тут ходили, да? Або там зброя, от, дискусії, які в суспільстві, а комусь ще багато чого в цьому житті хочеться. Да? Ну це ж така справа, правда? Так ці люди теж є частиною суспільства, правда? Вари в законі, наприклад, да? Чи там злочинці, чи ці уроди, яких я бачив в інтернеті, які з маленьким кошенятою таке витворювали, да? Що я б підвісив би за одне місце цю людину, якби я її десь на вулиці побачив. Це теж така є прошарок такі населення. Так вони теж, можливо, чогось в житті хочуть. Так, так це нормально хіба? От ви розумієте, до чого я? Що суспільство, воно різне. Ми маємо прагнути до кращого, а не до всього, що в нас в суспільстві є. Навіть якщо і запит на це є. Прошу, будь ласка. Звичайно, це не прикрашає жодним чином ті дії, які вчиняє народний депутат. Ми повинні розуміти, що знову ж таки... Народний... Він називається народний депутат України. Абсолютно. А в Україні живу я, живете ви, оператор, вся команда, наші діти. От я не хочу, щоб до народного депутата моєї країни було подекуди таке неоднозначне ставлення. Я не пана Парасюка зараз маю на увазі. Що, у нас бійок мало у парламенті? Абсолютно. Я абсолютно погоджуюсь з вами. Це не прикрашає жодним чином нашого представника. Але повинні розуміти, що це наш представник. І в даному випадку Володимир Парасюк, він відображав в настрої, я погоджуюсь з Євгеном, певні настрої суспільства. Так. Знову ж таки, ми прекрасно розуміємо, ну хто його виборці, пана Парасюка? Звичайно, що це не виборці, які прихильники Опоблоку. Звичайно, що це виборці, які знаходяться на певній території Західної України, які все ще чекають, очікують, вірять всьому тому, що будуть винні за злочини Майдану, будуть притягнути до відповідальності. Вони так само дивляться і бачать, що цього не відбувається. Ніхто не несе відповідальності. Ми бачимо, що зараз той самий Янукович собі спокійно проживає в Російській Федерації. Ми сперечаємося про те, яким чином забрати кошти, які він начебто вкрав. І на фоні цієї всієї ситуації пан Парасюк виражає певну таку, знаєте, запит суспільства. Тобто він бере на себе певні повноваження, те, що не може виконати держава, те, що не може зробити правоохоронні органи. І, звичайно, це не є нормальним, але це показує, настільки ми слабкі з точки зору охорони правопорядку. Як щодо конкретної ситуації з притягненням винних осіб так званої п'ятої колони, да, яка в нас, про яку в нас постійно говорять, яка пропагандує проросійські настрої, сепаратизм і так далі. І ми бачимо, що на це немає гідної відповіді з боку держави. І в той же час ми бачимо, що немає гідної відповіді, в тому числі на дії народного депутата, який собі дозволяє рукоприкладство. Він має достатньо механізмів, достатньо можливості впливу на ті чи інші рішення. Так воно, в принципі, і має бути. Да? А проблема якраз від безкарності. Чому? Тому що в нас це стосується не тільки народного депутата. Насправді ситуація в нас це подекуди скрізь відбувається. Тобто... Щодо безкарності, пане Євгене, чому в нас так слабко з відповідальністю взагалі? От просто елементарною відповідальністю. Ну, відповідальність, ти ви не відповідай. Ви ж бачите, яка генерується відповідальність з трибуни Верховної Ради України. Будь-що ти говориш за свої слова, не відповідаєш. Дуже багато було таких ініціатив. Давайте ми там запровадимо. Ну, я, по-перше, був здивований від одного народного депутата. Ініціатива була, до речі, він власником є телеканалу одного з... мовляв, там за наклеп, там за певні такі от, там неперевірені речі. Так, вибачаєте, тоді мені треба просто зразу закривати всю свою діяльність, тому що в мене тут в ефірі подекуди таке звучить, а я що маю перевірити? Я від людини, яка начебто компетентна, це все чую, і я схильний слухати її, бо вона несе відповідальність за свої слова. А подекуди буває таке, що ну от щось там пролунало, так що засіб масової інформації має тоді що? Ну, скажімо так, якщо є інцидент, на цей інцидент має бути певна реакція тих суб'єктів, які приймали в ньому участь. Угу. Чи ми знаємо ту реакцію в правовому полі? Не знаємо, наприклад. В правовому полі, ключове слово, так. Тому про що тут говорити? Це була така акція, яку показали, і, можливо, погоджуюся з Олегом, що безпосередньо Володя не дає можливість цю тему заглушити, да, з приводу відповідальності тих осіб за злочини і на Майдані, можливо, і можливо, за ту політику. Але дійсно, ж дві позиції... від представника Опоблоку також не відбулося якомусь правовому полі якоїсь заяви. Ну, якої заяви? Зрозуміло. Тому тут реакція. Зрозуміло. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Алло. Слухаємо вас уважно. Прошу.
Добрий вечір. Я до пана Мироненка питання таке. Прошу. Він сказав, що дуже мало молодих облич в парламенті. А я йому хочу нагадати, що молоді обличчя появились. І Заліщук, і Лещенко, і Наєм. І вони з першого дня говорили про малу зарплату, свою. Не простої людини, не пенсіонера, не лікаря, ні вчителя. А тільки говорили про свою маленьку зарплату. Оце вам нові обличчя. Я вже не говорю про комбатів. Тепер запитання таке. За які заслуги партію Гацько треба вибирати? Чи вони протестували проти незаконної вирубки лісу? Шановні, ми дякуємо дуже. Ви знаєте, тут на межі. В нас виборча кампанія зараз не триває, але був не так давно один інцидент. Ніби йшла така відверта реклама тієї чи іншої партії, а реклама і антиреклама, повірте, це, в принципі, абсолютно тотожні речі. Тому, знаєте, ніхто нікого ще не вибирає, не обирає, тому що кампанії немає. От коли буде кампанія, то ми будемо з вами тут детально в межах закону аналізувати, хто що пропонує, яка партія, скажімо так, як далі буде працювати. А от як я можна зрозуміти, як вона далі буде працювати, про недоторканність депутатську? Знаєте, мені до шпуньки, як в народі кажуть, да, оця їхня недоторканність. Суто як громадянину. Мені все одно, вони все одно їздять на таких машинах, як моя квартира, вони все одно мають покупу охоронців, вони все одно є дипломатичні паспорти, чхати вони з половини. Я не узагальнюю, хотіли на безвізовий режим, бо і так вони їздять куди завгодно. Справа в тому, що ну, от така ситуація в нас. Да? І мені на ту недоторканність, але ви, хлопці, ж обіцяли, правда? Так якщо ви обіцяли, зробіть, а якщо це був популізм, ну так що? Так тепер прикриватися популізмом постійно. Да? Ми вже почали нову тему, да, в передачах. Як нам боротися з популізмом? Це що таке, а? Популізм, звичайно, він накрив всю країну, і знаємо, хто його генерує у Верховній Раді України. Я хотів би парирувати телеглядачці наші. Так, так. Я не говорив про те, що відсутні нові обличчя в парламенті. Я казав взагалі про саму систему державотворення, взагалі про країну, що нам потрібно. У нас великий дефіцит взагалі професійних кадрів, саме політичному аспекті, на місцях безпосередньо. І я казав про регіони і про розвиток безпосередньо територій в політичному аспекті. І що може дати система децентралізації. От. Щодо недоторканності, то у нас ці шляхи вже... Воно вже запустилося, і, в принципі, і депутатська недоторканність, і суддів недоторканність, вона буде в найближчому часі я знята, порадити, тому що вже це вже пішло да, на конституційному процесі. Я хотів би порадити, процесі. Користуючись можливістю, да, як громадянин і як виборець в цій державі, хотів би порадити нашим громадянам, які підуть в будь-якому випадку голосувати на тих чи інших наступних виборах, як тільки почуєте слово недоторканність або зобов'язання, що ми от тільки зайдемо в парламент, чи куди, ну, парламент, бо тільки цей рівень парламенту, і будемо моментально просто з льоту, да, ініціювати скасування депутатської недоторканності, отак повертайтеся на 180 градусів і йдіть з цієї зустрічі. Ну ви ж бачите, що воно відбувається. Як вже не обіцяли, вже наобіцяли. А воз і нині там. Так на граблі ж не треба вдруге наступати. Є глядач, нас підказують. Прошу, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Це Голосієв, автор бою. Прошу, будь ласка. Це децентралізація влади. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь досвід роботи децентралізації? Мається на увазі використання коштів. Хто скільки хоче, зарплату. Чи якийсь бюджет місцевий, як його, чи навчили цих людей використовувати ефективно, я маю на увазі ефективніше використання коштів, чи якийсь досвід, отаке моє запитання. Будь чи навчили, чи є якийсь досвід? Прошу, пане Олеже.
Ви знаєте, вже за 25 років на місцях, як правило, люди вже навчилися, громади місцеві, більш-менш навчилися розпоряджатися ресурсами і коштами. І ви знаєте, в Україні є досить багато таких територіальних громад, які показують серйозний позитивний досвід якраз формування всієї системи управління, формування системи контролю за діяльністю місцевої влади. І є досить такі гарні позитиви. Питання в іншому, що не завжди нам це показують, освітлюють, мабуть, на належному рівні для того, щоб інші громади підтягувалися і тягнулися за такими лідерами. Але таких громад насправді вже досить багато. Я думаю, що проблеми, яким чином розпоряджатися, яким чином вирішувати ті чи інші проблеми місцеві, я думаю, що такої проблеми на сьогоднішній день не існує. Шановні, так, прошу, будь ласка, коротко. Я пану Гомоніку з Голосіївського району відповім. Я його особисто просто знаю. Так. Насправді зараз в країні йде колосальна робота з приводу об'єднаних територіальних громад, обміном досвіду. Люди один до одного їздять по громадам, передають цей досвід і бюджетний, і практичний. Тому в даній ситуації я проблем не бачу. Це потрібно розвивати. І, в принципі, якщо існує такий міф, де ми візьмемо кадри і так далі, то на місцях, повірте, ці кадри знаходяться. Тому що, коли люди в якусь критичну ситуацію потрапляють, от завжди такий аргумент приводжу, то вони зовсім по-іншому починають думати, розумієте? Вони формують свій погляд таким чином, щоб вийти з цієї критичної ситуації. І тоді знаходиться мобілізація та і можливості. Так. А підтримка дуже серйозна. Шановні, дуже важлива тема, не можна її обійти, і я б цього і не зробив ніколи. Це ситуація пов'язана з Донбасом. Дивіться, от заява Леоніда Кучми, да, представника України на мінських зустрічах, що оцих боєприпасів, да, у бойовиків вистачить, щоб стріляти, це пан Кучма так сказав, і ще років з 10 без зупинки. Тепер я пропоную вам послухати, що сказав віце-президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Він висловив таку впевненість у тому, що Україна хоче надати і надасть Донбасу особливий статус. Прошу, будь ласка, синхрончик, далі продовжимо. На мою думку, коли ми говоримо, що Донбас хоче мати особливий статус, і йде мова про зміну Конституції, це як сказати: добре, ви знаєте, Техас хоче мати особливий статус, якого ми не хочемо, адже Мексика матиме там більше впливу. І ось це ми маємо провести через Конгрес Сполучених Штатів. Так що є справді жорсткі речі, які українська влада має зробити. І вони хочуть цього. Я впевнений, що вони це зроблять. Київ потребує допомоги на цьому шляху, зокрема в частині реалізації Мінських угод, тоді як Росія не хоче завойовувати, а натомість прагне дестабілізувати український уряд, щоб відновити свій контроль в Україні. Ну, дивіться, прагне дестабілізувати український уряд, щоб відновити свій контроль в Україні. Тобто все це спрямовано на те, щоб дестабілізувати владу. Тобто я вже часто читаю такі речі, що ніхто на кого, ні на кого там не збирається нападати. Єдина мета – це влада не подобається нинішня наша, да, Кремлю. А от щодо особливого статусу Донбасу, ми ж пам'ятаємо, що було біля Верховної Ради. Да, коли тільки натяки пішли на те, що депутати можуть десь щось це питання розглядати. Ми пам'ятаємо, що було. Як прокоментуєте? Може, пан Байден дійсно знає більше, ніж ми з вами тут усі разом взяті? Прошу. Очевидно, він знає більше. Прошу. Ні, ну ми можемо говорити про якісь там можливі... Про якісь там. Так, але після того, як буде встановлений контроль над кордонами, так, розумієте? І будуть надані гарантії, тобто Україна не має виступати тут як об'єктом переговорного процесу, вона має бути поза картинкою суб'єктом, реальним суб'єктом цих переговорних процесів. Тобто якщо ми кажемо про якісь певні особливості, то ці особливості треба розглядати. Які це особливості? Так. Якщо це є в питанні децентралізації, яка зараз проходить по країні, це одне питання. Якщо це є якийсь надорган, про який, можливо, буде там контролювати певну територію, це вже інше питання. Тому тут потрібно взагалі аналізувати. Ми не знаємо, які ці особливості можуть бути. Але про це можемо говорити тільки після того, коли будуть відновлені кордони, безпосередньо взяти кордони під свій контроль Збройними силами України і взагалі урядом, урядом України. Тоді можемо про щось, в принципі, говорити. Але нам має бути гарантовано,
гарантовано право, ну не право, а взагалі ми маємо зафіксувати нашу євроінтеграцію, нашу безпеку і, в принципі, якісь моменти. Ми якби вже зафіксували, да, основи зовнішньої та внутрішньої політики. Тому що Росія зацікавлена, як сказав Байден, в тому, щоб дестабілізувати, це тільки може бути дестабілізація в зміні якихось інтегрованих напрямків держави Україна. А ми маємо зафіксувати безповоротність всяких там напрямків і інтеграції нашої. Відновлення кордону. Ну, знаєте, якби розумні були люди свого часу, то окрім делімітації, да, на мапі, ще б демаркацію би зробили, тоді хоча б все це було б, ну, неозброєним, як кажуть, оком видно. А то коли там, вибачте, поле, да, дерево одне тут, інше тут. Всі розуміють, що тут кордон, але зрозуміти, що він тут, подивитися на місцевості, ну це все одно, що, ну, що зараз про це вже говорити? Зараз що про це говорити? Але робити то треба зараз? Абсолютно. Тим більше ми прекрасно розуміємо, що є навіть села, одна сторона вулиці якої – це Україна, інша сторона вулиці – це Російська Федерація. Ми прекрасно розуміємо, що яким чином це все розподіляти, яким чином проводити всі ці речі. Але кордон-то має бути, ну як без кордону, так? Весь цей час ми просто повинні розуміти, що більше 70 років ми були одною державою і були певні свої правовідносини. Зараз все це питання змінюється, відповідно, ми маємо певні правові наслідки цього всього. Звичайно, що проблем дуже багато, а якраз відсутність консенсусу розуміння, і чому таке, кожен розуміє свій особливий статус по-своєму. Україна розуміє особливий статус цих територій з одного боку, Російська Федерація розуміє їх по-своєму, бойовики розуміють їх в своєму якомусь баченні, Сполучені Штати розуміють їх теж в своєму баченні. Ми також бачили, що є своє бачення цього особливого статусу також і в нашій опозиції, і в нашій владі. Є розуміння цього особливого статусу різне, в тому числі представників і Німеччини, і Франції. І в цьому якраз і полягає проблема, чому немає до цього часу якогось розуміння і консенсусу. Тобто ми говоримо дуже багато про особливий статус, і кожен розуміє його по-своєму. Так само, як Мінські угоди, кожен розуміє порядок виконання цих угод по-своєму. Відповідно, звідси ми маємо таку проблему і відсутність якогось вирішення і подальшого компромісу. Звичайно, що Російська Федерація... Дивіться, я без жодних натяків в негатив, я навіть і близько тут не хочу якісь натяки робити, що там десь якісь люди різні або інші. Ми всі українці, і ми давайте на цьому крапку і поставимо. Але дивіться, от не в Києві ж тут, да, логіка пішла свого часу, що там Київ всіх годує, да? Хоча Київ всіх годує, тому що всі сюди їдуть. Бо тут є можливість реалізуватися, ну столиця, да? Гроші тут в основному ж ганяють туди-сюди. Потоки тут в основному в столиці. Ну це в будь-якій столиці. Ну не ми ж тут запускали тезу, що Київ всі годує всю Україну. Донбас же ж у нас всіх кормив, да? Ну так воно було. А тепер люди сидять і думають, а що це, на яких таких підставах? Зараз вже ж не годує, правда? І живемо якось. Ну гірше набагато, але живемо ж, правда? Витягуємо. Так чому, який має бути особливий, вибачте, статус? Тоді далі інший регіон скаже, давайте нам статус. Якісь особливі ми теж немало зробили для України як такої, правда? Потім третій скаже, давайте нам особливий статус. Отут якраз пан Євген чітко сказав і класно, що розуміється під особливим статусом. Що це має бути, на вашу думку? Особливий – це як? Розумієте, от з позиції України якраз особливий статус – це якраз реалізація всіх тих процесів, які відбуваються відповідно до нашої децентралізації. І воно однаково, що для Вінницької області, що для Львівської області. Недопущення создання, ну, складання якогось надоргану, розумієте? Ми прекрасно розуміємо, чим закінчився такий своєрідний особливий статус Автономної Республіки Крим, яким чином ми його втратили. Тому говорити зараз про якісь надбудову, якусь там особливості інші – ми в Україні не вкладаємо інших особливостей. Знову ж таки, Російська Федерація бачить це набагато ширше. І вже неодноразово лунало від них, що це певна територія, яка, крім всього, своїх представників, окремих представників до парламенту, вони ще мають мати право вето на зовнішню політичну діяльність держави. Це ці гарантії, про які... Абсолютно. От і стоїть це питання розуміння цього особливого статусу з позиції Російської Федерації. От в чому проблема. Бойовики ж розуміють особливий статус, що вони можуть формувати самостійно свою армію, свою поліцію, свою прокуратуру і так далі, тому подібне, яка не має підчинятися певній центральній владі. Дивіться, яка дивна ситуація виникає. Кожен з сегментів, цих фрагментів, як от сказав пан Олег, розуміє значення особливого статусу своєрідно, по-різному. Але ж істина ж вона одна. Істина за нами. От.
І ми маємо для себе скласти, да, розуміння цього особливого статусу. Ми, а не бойовики, вибачте на слові. Правда? Абсолютно. Правда? Не ж сказав, істина за нами. Да. І знову ж таки, це є має вирішуватися не в Сполучених Штатах, не в Європі, державна... ні в Москві. Да. Розумієте, це має вирішуватися якраз владою території, якій фактично ці території належать. Є, є легальна влада в країні. Так. Є обрана влада в країні, яка пройшла вже після Майдану неодноразові вибори. Ми вже пройшли ряд виборів, повірте. І у нас є країна, яка формує саму політику. І тому за нами йдуть певні процеси в формуванні того, що буде далі. Якщо ми казали про якісь особливості керування безпосередньо тих чи інших територій, то оце в процесі цієї децентралізації, яка буде зафіксована уже в другому читанні, да, коли і в цілому в голосуванні за Конституцію, це от зараз, от, на рахунок цього от зараз будуть йти якісь певні політичні дебати. І вже про ті, про ваш анонс, який ви казали, що там перевибори і все таке інше, то тоді вже можливо розглядати вже питання перевиборів, перезагрузки всіх і місцевих органів влади на основі того всього, і можливо вже і казати про перезагрузку парламенту. Але поки ми ці процеси ще не пройшли, то от актуальність вона залишається. У нас менше хвилини, пане Олеже. Якщо Кучма сказав, що можуть стріляти ще років з 10, да, без зупинки, то що тут можна, як оце сприймати? Сумно, правда, як мінімум? Абсолютно. Ми ж прекрасно розуміємо, що сприймати ми маємо таким чином, що, щоб ми були готові до будь-яких провокацій, до будь-яких дій, були готові наша держава, наш народ, наші збройні сили, наша правоохоронна система повинні бути готові і до 100 років протистояння, але ми маємо бути до цього готові щодня. Зрозуміло. Панове, дякую вам за цікаву бесіду, дякую за активність всім нашим глядачам. Євген Мироненко, політолог, керівник бюро аналітики Tectum, та Олег Голубенко, політичний експерт, були гостями нашої студії. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Зараз пауза, випуск новин, потім ми повертаємося із наступним гостем на наступні теми. Будьте з нами.